Інвестиції, які надходять в Україну, експерти називають вимушеними. Аби підтримати свої компанії, їхні власники повертають гроші з офшорів. Уже кілька років поспіль беззаперечним інвестиційним лідером є Кіпр. Це так званий російськомовний капітал. На сьогодні вони представляють той капітал, який, можливо, був з країною походження з самої України або з країн, наближених до України. Іноземний інвестор від грошових вливань в Україну утримується. Коли важко, то гроші всі додому треба зібрати. І так роблять ці інвестори. Вони максимально те, що інвестували в Україні, якщо можливо ще й з прибутком вийти, вони продають і виходять, збирають гроші, тому що всіх цікавить одне – ліквідність. За період кризи українські активи суттєво подешевшали. В минулому році у нас був проект по бізнесу, де ми мали, скажімо, готували транзакцію на поглинання. І цей бізнес оцінювався, скажімо, 850-900 мільйонів. То сьогодні цей бізнес оцінюється 50-100 мільйонів. Ну, просто, щоб ви розуміли. Утім, навіть обвалом цін іноземного інвестора в Україну не заманити. Досі головною мотивацією були високі прибутки від українських активів. Більшість інвесторів замість довгострокових капіталовкладень просто заробляли гроші. Коли прибутки впали, іноземці валюту не вкладають, дорікаючи високим рівнем корупції та нестабільними умовами ведення бізнесу. Вже багато років іноземні інвестори кажуть українським урядам та українській владі, що їх не цікавить якісне законодавство, їх цікавить стабільне законодавство. Дуже прискіпливо іноземці ставляться і до українських підприємств. Аби привабити їх, експерти радять переходити на міжнародні стандарти ведення бізнесу вже зараз. Це і рівень корпоративного управління, в тому числі там соблюдення прав міноритарних акціонерів, тому що кожен інвестор розуміє, що якщо собственник бізнесу там обходиться недобросовестно, несправедливо с миноритарным акционером, он также может поступить и с ним завтра. Реальні іноземні інвестори звернуть свої погляди на Україну не раніше 2010 року, прогнозують фінансисти. Доти здешевілі українські активи мають шанс скупити вітчизняні бізнесмени. Зниження ціни входу в якийсь бізнес, да, відкриває можливості для входу в цей бізнес, можливо, місцевому інвестору. Шкала перспективних галузей для капіталовкладення кардинально змінюється. Найпривабливішими стануть сільське господарство та переробна промисловість. Прибутки невеликі, але стабільні. Європейські банкіри будуть змушені вкладати гроші, аби втримати на плаву вітчизняні фінустанови, адже володіють більше ніж половиною українських банків.